Зібрати допомогу – одна справа. Інша, не менш важлива – довести гуманітарку до передової. Тому місцеві благодійники звернулися до громадської організації «Комітет національної безпеки» та обласного управління міліції. Крім харчів, надіслали листа. Носки, свитера, тут комплект спецодежди є. І оце письмо. Ми, мешканці невеличкі хуторів Ступки, Доценківка, Лебединського району, надсилаємо допомогу, яку зібрали від щирого серця. Ми кожен день згадуємо про вас, наші любі, про умови, в яких ви знаходитесь, та просимо Бога, щоб зберігав вас від культу, дарував життя. Кожен несе, що може. Консервацію, макарони, крупи, теплі речі. Це допомога. Це капля в морі по сравнению з тим подвигом, які совершають бойці наші кожен день, ежедневно. Я хочу їм пожелати здоров'я, щоб вони повернулись домой живими і вигнали цю всю нечисть з Донецької, Луганської області. Нічого для них не жалко. Тільки за що вони погибають, це взагалі неізвісно. Багато з цих людей самі пережили війну, а дехто пам'ятає і голод 33-го. Тому не шкодують ані харчів, ані слів благословення. Хай кушають солдатики, аби воно швидше кончилося, Господи милостивий. Хлоп'ятка, дай Боже вам і сили, здоров'я, щоб ви кріпли і нас захищали. Дай Боже, щоб живими вернулися. Я дуже хвилююся. У мене немає дітей, немає внуків. Я одна, 75 років. Я за їх так хвилююся і плачу кожен день. Діточки, діточки. І внучки, повертайте живі здоровими. Усі, усі, щоб повернулися до одного. Ми вас ждемо, ми вас любимо, усі ждемо. За допомогу військовим правоохоронці дякують мешканцям сіл. За особисту громадську позицію, виявлені чуйність, порозуміння та надання всебічної допомоги працівникам міліції Сумщини, які приймають участь в антитерористичній операції, оголошую подяку громаді села Ступки Лебединського району. З такою підтримкою, говорять міліціонери, ніякий ворог не страшний. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ.